Друзі, привіт! Півроку тому я підняв питання щодо будівництва нового запроводу, яке будується в районі Пат-Азот. Коли ми з'ясували, в чому там є проблема, то зрозуміли для себе одне. Хочу зразу вас повідомити. Це моя суб'єктивна думка, яка ґрунтується виключно на фактах. Хочу нагадати вам, що пан Скляров є керівником ПАТ «Азот». На території Черкаського району Черкаської області здійснюється будівництво газопроводу від воду від ГРС Черкаси 2 до об'єктів Азот». Будівництво здійснює пад спеціалізоване монтажне управління 24 на замовлення «Прат Азот». Я вам зараз хочу показати ту схему, яка відбувається зараз біля «Прат Азот». Щоб ви зрозуміли, що відбувається, є газова магістраль, по якій проходить високого тиску газ 10 мегапаскаль. Біля азоту знаходиться газова розподіль... розподільча станція Черкаси 2 Фірма-підрядчик, яка робить роботу для азоту, отримала дозвіл на те, що вона вріжеться. Цю станцію, бо за умови того, що для азота потрібна, потрібен тиск газу більше, ніж 1,2 Паскаля Мегапаскаля. Чому саме ця цифра? Бо саме вона, ця цифра, дозволяє врізатися в цю станцію. Далі ця мережа заходить на територію Азота, де за Повідомленням цієї ж е, фірми, яка робить роботи, встановлюється вузол редукування, який понижає тиск для азоту менше, ніж 1,2 мегапаскаля. Якщо б з самого початку було вказано, що тиск буде менше за 1,2 мегапаскаля, то жодних дозволів. Для цих робіт це підприємство б не отримало. І АЗОТ не отримав би цю мережу. Акціонерне товариство Черкасигаз звернулося до суду і звернуло увагу, що, зокрема, з підстав порушення проєктної документації на об'єкт вимог та її непогодження у встановленому порядку оператором ГТС окружний. Адміністративний суд міста Києва постановою від 02.12.2021 року у цій справі визнав противоправним та скасував дозвіл. Я зараз вам розповів про те, що відбувається з точки зору технічної. Тепер. Яке це буде мати соціальне навантаження? Ну, по-перше, скасувавши дозвіл, СМУ-24 здійснює далі будівельні роботи на охоронній зоні газопроводу ГРМ, які належать товариству. Зазначені дії цього СМУ вони загрожують зриву газопостачання до мешканців та соціально побудових об'єктів сіл хутори, вергуни, нечаїв. Нечаївка 2 Черкаського району. Що за цим всім криється? У разі виведення об'єкту в експлуатації річний обсяг надання послуг розподілу природного газу на акціонерне товариство Черкаси ГАЗ скоротиться майже на 70%. Що призведе до зростання тарифу на послуги з розподілу природного газу для населення. Для бізнесу Черкаської області в три рази. Це означає, що керівництво «Прат «Азот» перекладає фінансове навантаження безпосередньо на мешканців міста Черкаси, міст Черкащини та сіл Черкащини. Це означає, що бізнес, який відбувається в Черкаській області і користується. Газом він також буде сплачувати в три рази більше. Тому уявіть собі, якщо якийсь будинок сплачує транспортіровку газу 200 гривень, він буде сплачувати 600. А вже бізнес сам порахує, на яку суму він буде втрачати кошти. При цьому це все робиться для того, щоб азот. Не сплачував Черкаси Газ за транспортування. Я не розумію пана Склярова, який входить в поважну раду однієї політичної сили, де є дуже багато бізнесу, аграрія, які сплачують десятки мільйонів гривень в бюджет Черкаської області. Буквально вчора я пояснив одній людині, що відбувається. І може відбутися за умови, коли патазот здасть в експлуатацію і запрацює цей трубопровід. На що мені народ сказав? Передайте Віталію Склярову, хай або труси зніме, або хрестика надіне, тому що він розповідає про його соціальний внесок в життя міста Черкаси та області, і в той же час він намагається збирати через тариф. З людей кошти. Тому я, як депутат обласної ради від фракції Європейська Солідарність звернувся до голови Нафтогазу Вітренко Юрія Юрійовича.